Відбудуємо, навіть якщо там тільки фундамент залишився. Так, про рідну домівку у селі П'ятихатки Василівського району каже 64-річний Юрій Ляшенко. Розповідає, у перші дні, коли торік у березні російські військові окупували село, вирішив допомогти захисникам та підірвав два ворожих танки. Ішла колона з Васильівки на Оріхов, і вони тормознулися біля села Лугове. Коли сусіди кажуть, бачили 22 одиниці. Утром рано, часу в 6, приїжджає там хлопець, каже, два танка стоїть на краю села. Чоловік каже, зволікати не став, сів на велосипед та поїхав до ворожої техніки. Тоді виявив, що навколо окупанти розклали протитанкові міни. І ще ми там, як ти теж округом танків, там ходили, заглядали, знайшли 6 гранат лимонки F1. Юрій Ляшенко розповідає, у 2015-му служив у прикордонних військах, тож знає, як поводитись із вибухівкою. Взяв нитки вдома і свічі, обикновені церковні свічі, і тож заточив ті міни всередину, на саме дно, от, гранату зверху, обмотав вже ж ниткою цю дужку, витягнув чеку, поставив гранату на міну, думаю, міна сработає і боєкомплект сработає. Підпалив свічу, став між дужкою і міною, і поїхав. До краю до села доїжджає, як бахнуло. Башні послітали вище посадки на 10 метрів. Повернувшись додому, дізнався, що до них із перевіркою приходили російські військові. За місяць вони привезли Юрія Ляшенка до райвідділу у Васильівці. Прилітають на двох бетерах, мене там за шкірку, там то що, розказує за танки. Трохи подавали по ногам. Ну, я там зрозумів, хто там, що там мене здав, що. Кажу, так, да", кажу, я. Забрали мене в райвідділ Васильівський. Це я переночував там, думаю, та йолки-палки. Ну, розстріляють, то розстріляють. Наступного дня чоловіка допитали і відпустили. Тоді вирішив екстрено виїжджати з села. Позичив у знайомого автівку та поїхав до Оріхова. Каже, повторному затриманню перешкодили наші захисники, які обстріляли ворожі блокпости, коли він перебував у райвідділку. Згодом дізнався, що до його будинку знову приїжджали окупанти. Дзвоню там кому, кажу, Серега, що там це? Каже, приїхали вечором, приїжджають на бетерах з автоматом по вікнам по нашому будинку. Каже, того діда в розход, де він дівся? Та ви ж, каже, його розстріляли, він такий парень з юмором. В Оріхові чоловік оселився у родичів. Юрій Ляшенко розповідає, за 10 днів подзвонили знайомі та запропонували тимчасову домівку у Запоріжжі. Попри те, що село П'ятихатки звільнили місяць тому, місцевих жителів туди ще не пускають через щоденні обстріли з боку окупантів, каже Юрій. Втім, родина вже планує повернення додому. Карина Глунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.